Йога – це спосіб життя чи заняття для покращення тонусу організму? Зараз дізнаємось від гостя, яка прийшла до нашої студії. Це Анна Волова, тренерка з йоги. І дуже радимо, що ви сьогодні в нашій студії, пані Анно. Тож, йога для вас, що вона означає, наскільки це все стало важливим у вашому житті? Здравствуй, Юлечка. Добрый день, дорогие друзья. Во-первых, я хочу передать сердечный привет от нашей дружной команде каждой семье города Днепра и пожелать благополучия и богатырского здоровья. А вам лично благодарность и всему коллективу канала «Видкрыты» за такую возможность поделиться своим положительным опытом и опытом нашей всей команды. Дуже дякуємо. Так, таке класне привітання. Тож, йога, так, в вашому житті це не просто заняття, а я так розумію, що це вже стало способом життя, і ви кожного ранку прокидаєтесь з йогою і лягаєте спати також з нею, так? Якщо почати з основ, то йога, которая произносится в городе, да, там среди людей, это образ жизни, да, но он не связан обязательно с культурой тела. Йога переводится с санскрита от корня юдж, что означает внимание, сосредоточение, созерцание. Это определенные практики. А вот хатха-йога, которая очень популярна и в нашей стране, и за рубежом, это уже направление йоги. Она как раз-то и связана с культурой тела и оздоровлением, что важно для городских людей. Понятно. А вы в той практике, яку вы внесли в свое життя и для своего коллектива, вы разработали такую непогану технику, так? Люди теперь, повторюючи за вами, могут ходить містом, ходить не просто так, а дуже свідомо. І ви про це трошечки можете розповісти, так? Так. В чому заключається той весь секрет цієї техніки, яку вам довелося розробити? Один із аспектів, да, хатха-йоги – це робота з тілом. И для людей, которые ведут, как правило, городской образ жизни, связан с долгим сидением на стульях, за рулем автомобиля, там всевозможные курсы, где мы много сидим, то ходьба – это прекрасный способ поддержать свое физическое и эмоциональное здоровье. Сама идея, проект «Ходьба», она не родилась вот так сознательно. Это плод коллективной работы нашей школы, наших учеников, тренерского состава. И два аспекта, которые неожиданно, Юля, проявились. Это социальный аспект и физиологический. Для меня это было откровением. Тобто, так людина собі ходить і не помічає, не розуміє, що вона може займатися... Це може бути вкусно. Так, може не просто ходити, а вдосконалюватись. Так. Яким саме чином це можна зробити? Во-первых, сама ідея ходьби була по собі, скажімо так, на рівні інтуїтивного прозріння. Но как только мы поставили урок ходьбы в расписании нашей школы, это поменяло все, потому что пошла дисциплина и ритмика. Каждый выходной в 7 утра мы встречались у входа на косу. И так, вот это ритминг. Сколько треба было километров пройти? Так, это 8 где-то километров. 8 километров вышли, ничего себе. 8 километров, я вам скажу, это так, ну, нормально. Взагалі, кажуть, 8 километров – это норма. Ой, подожди, так… Норма для людини. Я... От ми зараз бачимо, як це відбувалося. Ви ходили, так, ходите. І, це перша наша ходьба в октябрі місяці. А як ви ходили? Зручно вам було? Просто вільно спілкувалися? Чи якийсь темп обирали? Вот это соціальний аспект і дав свій вот этот всплеск. Люди об'єдинились вокруг хорошої ідеї. Ідеї ходьби. Ведь это очень природно. Человек заложен, вот все заложено для ходьбы. И когда мы стали ходить, у нас стали рождаться хорошие ритуалы. Общение,
ритуалы связаны с созерцанием окружающего мира, нашего красивого города, нашей реки. І оце все всім ранку, так, кожного разу о 7-й годині ви зустрічалися і йшли, ну, там, не знаю, чи це коса може бути, чи це може бути просто дорога якась. Ми вибрали косу, тому що ми живемо там, і це удобна територія для оптимальна для ходьби, тому що це природа, це ріка і це прогулочна зона. За годину ви встигали прогулятися, так? Так. Година була у вас вільна. Чи скільки? Значить, у нас, що інтересно, Юлічка, хочу замітити, що як тільки ми його поставили в розписання, ні одного заняття не пропустили. Як будто погода нам допомагала. Це значить, коли ви з вересня почали ходити? Да. З вересня, і оце увесь час до сьогодні виходите. І підемо от в це воскресіння у нас теж. В неділю знову будете ходити. А не хочеться поспати зранку в неділю, відпочити трошки? Як у вас взагалі розпорядок? Люди после того, как вот заканчивали мы ходьбу, у людей было наполнение. Как рассказывали наши ученики, это ресурс был на всю неделю. Угу. Потому что напитывались, знаете, вот этим общением. Это так важно, это смысл наш. Так. От цього существування. А ви ж не тільки, ми просто там бачили у вашому ролику, що ви не просто ходили, ви знаходили потім місце, де можна було зупинитись і зробити декілька вправ, так? Так. Угу. Це вже фізіологічний аспект, от, соціальний, то, що було дуже важливо, це об'єднання людей і спілкування. А моя задача, як тренера по йогі, хатха-йогі, іменно оздоровительний був ефект, щоб люди во время ходьбы оздоравливались. Ну, вы годинку пройшлись, так? С 7 до 8 вы ходите? У нас с 7 до 7:30 мы шли, затем мы останавливались от около на берегу Дніпра. Вы представляете? Просторы. Берег Дніпра. А взимку сніг був? І в мінус 17, я не знаю, мінус 17 і в мінус 17 шли. Реснички даже были белые. Ну, вы знаете, все хорошо. Ну, бачим, що ви задоволені, прийшли з групою підтримки, значить, все добре. Пані Айно, а як ви потім зупиняєтесь, робите вправи, так? Якісь розроблені вже минут вами 10. Постійні? Минут 10, в зависимості від погодних условий, ми останавливались і делали упражнення. Вони різні, динамічні, статичні. Люди некоторі підходили к Дніпру і просто созерцали розсвіт. Созерцали окружающий мир. Это очень наполняет. Угу. И важный ритуал, Юлечка, вы не представляете, это фотографировались. Звичайно, як же без селфі там чи без фото? Что-то, знаете, детское включалось, непосредственность. Это вкусно. Тим більше, це природа, це наше улюблене місце, це наше Дніпро. Звичайно, хочеться його. Наш город очень красивый. Так. Ось багато зараз людей з усього світу говорять про те, що мало ми рухаємось і ставлять навіть собі таку практику кожного дня, щоб 8 кілометрів було обов'язково, так? 8. Це 8 мінімум. Да, мінімум, так? Да. І ось такий рух, він пройшов взагалі в усьому світі. І вважається, що це така собі боротьба. Боротьба з сидінням, боротьба з таким малорухливим способом життя, для того, щоб люди хоча б трошки почали себе інакше почувати. От як ви думаєте, один раз на тиждень всього-навсього, але ж півгодини, так? Ходити півгодини, один раз на тиждень. Але скільки це дало вам енергії, сили, і як ви себе інакше почали почувати, так? А якщо це включити, наприклад, в частіші, регулярніші тренування? Я думаю, що то если я подскажу несколько тонких моментов для наших дорогих земляков. Будь ласка, будь ласка. Обязательно нужно идти в хорошей компании. Что мешает? Найти в телефонном справочнике своих старых знакомых, организовать ходьбу, прогулку. Они отличаются, ходьба и прогулка, но пусть это будет прогулка. Налегке. Надеть удобную обувь, вещи, взять там воду, детей, мужей и выбрать маршрут. Сделать такое задание.
ребята, а давайте из пункта А в пункт Б посмотрим наш город, такой вояж. Я думаю, це так складно. Взагалі, здається, проста ситуація. Що тут такого неможливого? Але знайдуться справи невідкладні, захочеться поспати в неділю, бо один єдиний вихідний, наприклад. Дітей ще спробую їх зібрати, дітям вже не цікаво. Юлічка. Так? Ви з таким зіштовхуєтесь? Чи серед ваших друзів і колег немає такого? Я думаю, що здесь мне в помощь будут слова Фридриха Ницше, который сказал, что мысли приходят на ходу. И вы представляете, вы уставшая, да, ну, городской человек после работы, пусть это будет воскресенье или суббота, позвонила подруга и говорит, пошли прогуляемся, пообщаемся. Вот, в первую очередь, мы давно не виделись. Она собралась, оделась, и они идут общаются. Любуется, да, окружающим миром, птицы, деревья. И тут неожиданно, беседуя ни о чем, вдруг раз, и какая-то мысль. Ответ на какой-то вопрос, который, возможно, человека долго беспокоил. И это придет во время ходьбы, во время прогулки. І це робота. Мислі приходять на ходу. Скільки людей вже приєдналися до вас? Скільки вже ходять з вами? В основному у нас колектив сформувався постійний. А люди, которые проявляют интерес, все зависит от, ну, как бы, есть, приходят, походят, и когда холодно, они не приходят, потеплело больше, но, а так с каждым разом у нас, ну человек там 10, это как бы стабильно. Костяк, да. Ну, може, більше і не треба, тому що великими партіями, ну так, великою кількістю людей, мабуть, складніше буде ходити. Як ви думаєте? І потім зупинятися. Ми же всі різні по конституції. І у нас, знаєте, є таке, у нас несколько чоловік скороходів. Угу. Темп. В чому ходьба відрізняється від прогулки? І чому я, як тренер по хатха-йогі, рекомендую іменно робити ходьбу? От Марина Івановна Цветаєва хорошо заметила. Бистрий галоп. От вона, угу, вона наслаждалась бистрою ходьбою. И именно когда ты идешь в своем оптимальном темпе, знаете, вот пританцовывая, у человека происходит вот и терапия, и самоанализ, побыть наедине. И у нас несколько человек идут метров за, ну, за 10. Сами по собі йдуть. Ага, без вас. А от бачите, мені дуже сподобалася та ваша ідея. Починай ходити і змінюй свою історію. Це просто, я не знаю, диво якесь таке, коли ти чуєш, тому що справді людина, йдучи, набирається чогось особливого. І з'являються ті думки, які в повсякденному житті можуть и взагалі не Спасибо, виникнути. Мне очень приятно, потому что это коллективное откровение. И эти слова, которые ты увидела, Юлечка, они родились вот. Угу. Это, они вот так. Это переживание. Мы передали этим роликам не пустые слова, взятые из книг, там, и цитаты. Это реальные переживания наши после ходьбы. Ну ось так. А ви закликаєте усіх ходити, так, пані Анно? Да. Як треба ходити, як треба збиратись? Ну, ми вже зрозуміли, що треба просто знайти однодумців хоча б. Це важливий момент. Можна й одному. Якщо не знайшли, ну що робити? Значить, треба йти самому і ходити, набиратися від природи, від навколишнього середовища, чогось особливого. Нехай буде так. Як ви думаєте? Я думаю, що для людей інтелектуально насичених, у яких складна інтелектуальна діяльність, одиночная ходьба – это терапия. Так. Ну і наостанок, пані Анно, хочеться почути від вас теж слова, які з'явилися тоді, коли ви почали ходити регулярно, і коли ви вже почали привертати увагу інших, можливо, серед мешканців нашого міста з'явилися теж прихильники ось такої ходьби, так? Разом з вами ходити. Очень-очень. Самое для меня, как женщины, прежде всего семейной женщины, я почувствовала одно и призываю моим дорогим женщинам, нашим жителям города, что когда вы ходите, вы меняете походку, а изменится походка, изменится ваша жизнь.
Це просто золоті слова. Дуже дякую вам, пані Анно, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, ми дізналися про те, що справді треба ходити, треба не сидіти, не... Це природно. Так, не залишатися на одному місці. Ось, треба рухатись, рухатись вперед. І це дуже добре, якщо ми всі будемо знаходити хоча б трошки часу. Півгодинки, так? Півгодинки нам вистачить для того, щоб це зробити. 30 минут – це терапія. Да. Ну, бистрий, будемо... одинокий галоп. Нічого собі, можна і так. Хто як захоче, так і буде. Дякую вам, що прийшли сьогодні до нас. Ну, всім хочеться побажати гарного настрою, залишатися з телеканалом «Відкритий», а ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.